Що ти шкребешся під дверима? А ми ж гуляти підемо? Ні, собака. Ми не підемо гуляти. Ми не підемо гуляти. Це помилка твоя велика. Ні, ми не йдемо. Ми йдемо не туди. Йдемо ми не туди. У нас тут вкусно. Що зранку дружина попросила оце підкосити травичку, що можна було зібрати. Оце все, що попадало. Я ще подивився на цю гілку. Вона така вона гілка. Недовго, мабуть, проживе. Так воно після обіду сталося. Отак подивіться на неї. Запам'ятайте, як вона виглядає. Я вам покажу, що тут далі потім буде. Пішла Кася. Прийшла Кася. Знаєш, чим це все діло закінчиться, Кася? Що ти нажерлася, як свиня. І не збираєшся йти гуляти. А оце все красоту, яку ти бачиш. Оцю всю красоту. Я зараз порушу. Да. Да, Кася, я порушу всю цю красоту. Поняв? A few moments later. От так от. Не самий шикарний. Це Буся. Ну покажи ще, як ти скачеш, Буся. Буся, покажи, як ти скачеш. Ну тільки що ж показувала, що тобі шкода. Я не бачила. А, да. Да вона до собаки. Та ні, ні, ні. Вона собі йшла так красиво. Що щось? Ми таки пішли гуляти. Прямо на дитячу гойдалочку і пішли. Так що у нас тепер трошки завалюється це горизонт. Туди-сюди, туди-сюди. Це така фігня кругом малята. Любі хлопчики і дівчата. Трохи тут захід сонця. Бачите, яке червоне дерево нисне. Там на ньому краю. Там от пішов чийсь котик. Котик пішов. У нас тут без котиків нічого не обходиться. Та й без собачок теж. Ну, та, я тут теж бачу. Теж тебе, родонько, бачу. У нас сьогодні заміна рудих по ходу гри. Да, ми тут руденько, руденько спіймо. І чашем тако. Таку лізуху.